Закарпатські поліцейські розслідують смертельну аварію, що сталася неподалік ринку в селі Сільце. Відомо, що 32-річний мешканець села Заріччя, рухаючись на великогабаритному тягачі Рено Магнум, допустив наїзд на 76-річну жінку. Ймовірно, остання раптово вийшла на проїжджу частину та потрапила у сліпу зону для водія вантажівки. Очевидці аварії одразу викликали на місце події медиків, які госпіталізували потерпілу до лікарні. Однак через важкість отриманих травм жінка померла в реанімаційному відділенні медзакладу. Водія вантажівки поліцейські освідчили. За кермом чоловік перебував тверезий. Наразі у справі призначено ряд необхідних експертиз, які допоможуть встановити всі об'єктивні обставини, за яких сталася аварія. Слідство у справі наразі триває.